Про зміцнення кордону та про поточну ситуацію поговоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Від'єднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, студія. Отже, пане Андрію, ви знаєте, що новини про, скажімо, чергову хвилю мобілізації в Росії генерують часто у суспільстві травмованому війною страхи щодо можливого повторення лютого 22-го року з новими спробами РФ перетнути державний кордон України зі своєї території, там, чи з території Білорусі. В якому стані наш кордон? Які приготування проведені, чи, можливо, будуть іще проведені на кордоні, аби зробити його неприступним, ну, або щонайменше, як мінімум, важкопрохідним, скажімо так? Ну, власне, ситуація значно відмінна зараз, ніж це було 24 лютого минулого року. Кордон постійно зараз укріплюється в інженерному відношенні, в першу чергу. Я можу говорити за підрозділи Державної прикордонної служби. Наші інженерні групи всіх прикордонних загонів, які несуть службу і охороняють та обороняють кордон з Білоруссю, наприклад, вони щоденно проводять роботи по укріпленню безпосередньо по лінії кордону. І, власне, більшість робіт проведені саме за час воєнного стану, ніж то було до повномасштабного вторгнення. А це, власне, сотні кілометрів і протитранспортних ровів, і це сотні кілометрів різного роду парканів, як причому з різних елементів, які встановлюються безпосередньо на лінії кордону, власне, зараз демонструється і на кадрах. Це також і знищення всіх можливих шляхів, які йдуть через державний кордон. Ну і на додачу до цього, це фортифікаційне облаштування поряд кордону, а також в прикордоні. Зокрема, це сотні різних позицій, до яких входять і вогневі позиції, бліндажі, укриття, траншеї, окопи, для того, щоб наші воїни, прикордонники мали можливість відбивати будь-яку атаку, якщо така відбудеться повторно з цього напрямку. Ну, на додачу, звісно, це мінування місцевості підрозділами Збройних сил України на найбільш загрозливих напрямках. Вкотре зазначу, що протяжність кордону з Білоруссю – це близько 1100 кілометрів, трошки менше, але роботи ведуться по всій протяжності. Це і Волинська область, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська, для того, щоб унеможливити будь-яких рухів, які можуть відбуватися з того боку. Скажіть, будь ласка, а от чи існують, ну, наприклад, особливо там, скажімо, небезпечні ділянки кордону, чи там складні, я не прошу, звісно, називати їх, там, з РФ, з Білоруссю, чи загалом вся межа, вся протяжність межі з двома країнами-агресоркою і поплічницею є однаково небезпечною? Ну, ці два напрямки, вони вкрай такі важливі для України, аби забезпечити максимальну безпеку. Звісно, що вони відрізняються. Якщо, до прикладу, на кордоні з Білоруссю ми можемо проводити укріплення безпосередньо по лінії кордону, то, на жаль, по лінії кордону з Росією ми цього робити не можемо через щоденні обстріли, які здійснює країна-терорист, наносячи удари з своєї території. До того ж, вона використовує різноманітне озброєння для того, щоб бити по українській території, по лінії державного кордону. Тому, до прикладу, на кордоні з Росією укріплення відбуваються в максимальній близькості до кордону, але, на жаль, не по самій лінії кордону. Це, в першу чергу, фортифікаційні споруди. Ну і на додачу, знову ж таки, це теж мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках. Але навіть попри те, що ми не можемо укріплювати так відкрито лінію кордону, ті фортифікаційні споруди, які облаштовуються і підрозділами Державної прикордонної служби, і іншими складовими сил оборони, які також посилюють цей напрямок, роблять фактично кордон з Росією також неприступним для того, щоб ворог так демонстративно або ж без будь-яких перешкод міг пройти цю лінію. Наші воїни вже, власне, мають і бойовий досвід для того, щоб відбивати атаки. Вже немає такого, можливо, певного страху, що робити,
В них є чітка задача обороняти країну і відкривати вогонь відразу по будь-яким агресорам, які спробують зайти на нашу територію. Угу. Ну от якраз новини останні щодо спроб ворожої ДРГ перетнути кордон України датуються, ну принаймні для широкого загалу, датуються 1 серпня. А відтоді спроб не було, і чи були, нам про це не говорять. І якщо були, чому? Якщо не було, чому не було? Ну, власне, на жаль, це не так, бо Росія досить часто використовує свої диверсійно-розвідувальні групи. За останній час ми найбільш таку активність відмічаємо на напрямку Сумської області. Досить часто диверсанти намагаються зайти на територію України. Але по території нашої держави вони багато пройти не можуть. Їх наші воїни виявляють, відразу відкривають вогонь. І в подальшому такі групи відходять за лінію держрубежу. Ну і, власне, відразу також направляються в ті місця протидиверсійні резерви, працюють міномети, працює артилерія для того, щоб вибити ворога з нашої території. Групи диверсантів можуть бути різні, може бути невеличка кількість, може досягати і 10 осіб. Ну, але їхня основна задача – це, звісно, і диверсії, це і викриття місць розташування Сил оборони України, для того, щоб або знищити їх, або ж, власне, зафіксувати, де вони знаходяться, для того, щоб в подальшому відпрацьовували більш потужні засоби, зокрема артилерія та міномети. Ну і, на жаль, це робота диверсантів – це загроза і місцевим жителям, бо ворог, як бачимо, відкриває вогонь по любим транспортним засобам, якщо є засідка від диверсантів. І коли рухається транспорт, вони можуть не розрізняти, чи це цивільний автомобіль, чи це автомобіль з військовослужбовцями, чи Державної прикордонної служби, чи інших складових сил оборони. Тому, власне, всі складові наших українських захисників, наших підрозділів відпрацьовують між собою і взаємодію, роблять все можливе для того, щоб моніторити лінію кордону, прикордоння, в тому числі застосовуються безпілотні літальні апарати, щоб завчасно викривати такі групи. Остання з них, це було кілька днів тому, наш прикордонний наряд вночі в тепловізор зафіксував рух 3 осіб, відразу по ним було відкрито вогонь, і вони в подальшому відійшли на територію Росії. Пане Андрію, вам дуже дякую за розмову, за ваш час і ще більше, як завжди, за вашу службу. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую. На все добре. На все добре.